Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Війни все більше на території Росії. Вчорашній день та ця ніч були сповнені новинами про це. Перш за все, події у Курській області. За даними Deep State, за перший день рейду 6 серпня було взято під контроль населені пункти Свердліково, Дар'їно, Олешино та оточено КПП Суджа. Газета The Washington Post із посиланням на радника президента Володимира Зеленського писала, що Україна нібито взяла під контроль газовимірювальну станцію Суджа. Заразом оператор ГТС України сьогодні повідомив, що попри події біля Суджі, транзит газу європейським замовникам відбувається у штатному режимі, але ціни на природний газ в Європі наблизилися до найвищих показників цього року. Крім того, сьогодні у мережі оприлюднили відео знищеної колони техніки армії РФ. Розмі пишуть, що за допомогою панорам Google Maps вдалося з'ясувати, що місцем знімання є село Октябрське Рильського району Курської області. У ролику видно десятки спалених вантажівок, де-не-де тіла російських солдатів. Також українські пабліки повідомили, що від удару FPV-дроном припинив існування російських гелікоптер Мі-8 у небі над Курщиною. Українська сторона офіційно не коментувала всі ці події. Далі Липецьк. У Генштабі підтвердили ураження тамтешнього військового аеродрому. Було знищено склад з кабами. На аеродромі базуються літаки Су-34, Су-35 і Міг-31. Ну і наостанок Крим. Цієї ночі у Сакському і Чорноморському районах було чути вибухи. Як стверджують, окупанти атакували без пілотники. Тож всі ці події обговоримо з Денисом Поповичем, військовим глядачем. Денисе, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що долучилися. Тож, операція на Курщині. Що розуміємо про події, які там наразі відбуваються? Ну, очевидно, ворог прикидає резерви. В принципі, він цього не приховує. Ми сьогодні бачили, в тому числі і певні відео, які транслювалися навіть по федеральних каналах Російської Федерації, створюючи такі, знаєте, чинову прив'язку до місцевості. Так, от саме от ми бачимо просування цих колон. Тому, очевидно, найближчі дні просування визвольної армії буде повільнене, оскільки все ж таки перекидаються резерви. І, судячи з цього, ворог буде намагатися встати в оборону і буде намагатися вибити визвольну армію з Курської області. Тому в наступні дні я би, в принципі, не очікував би повідомлень про стрімкі просування визвольної армії на території Курської області. Угу. А щодо реакції Заходу, тут буду цитувати, ми не вважаємо, що це будь-яким чином є ескалацією, Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою. Це слова речниці Пентагону Сабрін Сінг. І от саме подію в Курській області вона так і прокоментувала, але додала, що США і надалі не підтримують далекобійні удари по території Росії. Тож наразі з одного боку маємо таку стриману підтримку, так, з боку Заходу. А з іншого боку, все ж таки, ракети використовувати не дозволяють. Можливо, щодо ракет зміниться риторика? Як думаєте? Ну, було повідомлення про те, що ведуться перемовини, про те, щоб, зрештою, дати дозвіл на використання атакамсів у повному радіусу дії на 300 кілометрів. Ну, це повідомлення було із посиланням на джерела у пресі Сполучених Штатах Америки. Відповідно, будемо чекати. А те, що ви називаєте стриманою реакцією, це не стримана реакція, це підтримка. Ну, не будуть же американські колеги, скажімо так, американські офіційні представники радісно підіймати вгору руки і кричати, хлопати в долоні, і кричати, що ми підтримували. Вони таким чином висловлюють свою підтримку і дають зрозуміти, що те, що ми робимо правильно. Якщо говорити про знищену колону, от ми показували ці кадри, вони з'явилися в рашистських пабліках, там враження було чим? Спалена колона фактично. Ну, самі рашистські пабліки, рашистські воєнкори кажуть про те, що удар був Хаймерсом, касетним боєприпасом Хаймерсів, які завдали подібного ураження. Там, якщо можна подивитися відео зсередини цих машин,
то там видно, що це можливо. То це якраз суббоєприпаси таке, значить, створили. Ну, самі рашисти кажуть про те, що треба «Хаймерс». А якими ракетами міг бити «Хаймерс»? Ну, вони використовують ракети GMLRS з дальністю дії 84 кілометри. Тобто там може бути, як бачимо, і касетна бойова частина, може бути і унітарна бойова частина. Вони широко використовувалися, зокрема, у 22-му році, для того, щоб в тому числі і бити по Антонівському мосту, якщо давайте ми згадаємо події в Херсонській області. Очевидно, ніщо не навчає росіян. Вони використовують пересування колонами. Цю колону відслідкував дрон і навів удар «Хаймерс». Угу. А символічно, що саме цієї ночі стався удар по Липецькому аеродрому, але там, я так розумію, були дрони, а не ракети. Наскільки важливий удар, бо рознесло каби, писали, що всю ніч палало, там все це детонувало. І чи є надія, що можуть бути уражені літаки, якими, власне, б'ють по Україні? З яких, точніше, б'ють по Україні? Була інформація про те, що начебто там був навіть літак Ту-95, бомбардувальник, який запускає крилаті ракети. Але ця інформація не підтвердилася. Натомість підтвердилася інформація про те, що завдали ударів по складу з боєкомплекту. 700 кабів було знищено, але це хороший результат. Тобто ці 700 кабів не полетять на голову нашим захисникам. Іншої інформації стосовно наслідків цього удару, ну, поки що немає. Угу. Чи може бути цей удар по Липецькому аеродрому пов'язаний, власне, з подіями у Курській області? Бо розуміємо, що ці два регіони, вони межують. Я думаю, що він пов'язаний з Курською областю, для того, щоб визвольна армія не наражалася на удари винищувачів російської армії, які озброєні кавами. Угу. Ну і про ви вже вказували про колону, яка рушила... Напевно, я не знаю, може, і з Москви самої, так, ну те, що показувало по федеральних каналах. Там в цій колонії танки, автотехніка, РСЗВ, артилерія. І вже наші експерти жартують, що знову ж колоною нічому досвід не навчив. А от я би хотіла вас питати про реакцію Кремля. Майже півтори доби, так, не було жодного рішення, жодної заяви. Потім Путін досить мляво виступив щодо цього. І як вважаєте, яка ймовірність витверзення скрепного народу? Чи штурхне росіян проникнення на їхню територію і, ну, такий млявий недозахист їхньої армії та владою? Зараз ми бачимо вже реакцію росіян на те, що місцева влада, центральна влада не опікується евакуацією власних громадян із зони бойових дій. Вчора, можливо, ви бачили відео із жінкою, котра обурювалася тим фактом, що скрізь брешуть, і по телебаченню брешуть, і влада бреше, жодна евакуація не робиться, і от подібні настрої вже є в Курській області. Але як скоро і наскільки вони розповсюдяться по всій території Російської Федерації, аж до того, щоб змістити владу Путіна. Хоча зараз ми бачимо і різні телеграм-пабліки. Видно, що є певна обурення таке певне, тим, що і реакція керівництва, вона була повільною і не є ефективною. Тобто воно вже є, а, ну, очевидно, треба продовжувати. Тобто треба, можливо, заходити на іншу ділянку території. А куди саме? Ну, це вже питання до нашого командування. Прийнято. І ще одне останнє питання. Офіційний представник Росії на саміті АТС в Японії, один із найбагатших людей у Росії, мільярдер Дерипаска, в інтерв'ю японському виданню назвав спецоперацію Путіна божевіллям. Оце вже почалося, втеча пацюків з тонучого корабля. Я, до речі, навіть спочатку не повірила, почала перевіряти, ну, нібито таки сказав він це в інтерв'ю. Ну, якщо таке відбувається, то треба розуміти, що це бізнесмен, доволі багата людина. І він може казати те, чого не може казати офіційна особа. Тобто, очевидно, ніхто не заперечив про того, що він озвучував подібні тези. І він таким чином дає певний сигнал про те, що, ну, з якимись принципами можна домовлятися.
Ну, до речі, і зауважують, що це, власне, перша заява від такого значущої людини в Росії з моменту повномасштабного вторгнення. Ну, воно мало на Росії такий ефект снаряду, що розірвався. Ну, будемо спостерігати, що там станеться з Дерипаскою, чи безпечно він буде літати, наприклад, з Японії до Москви. Дякую вам за включення, Денис Попович, військовий глядач, був на зв'язку з вами в студії, обговорювали тиск України вже безпосередньо на території Російської Федерації. Продовжимо спостерігати і очікувати, напевно, на офіційні підтвердження, хоча поки їх немає, це зрозуміло. Таке має робитися в тиші. Дякую, що були з нами, бережіть себе.